За рік до війни зробили ремонт. Це коридори в залі тут на кухні. Все пішло, накрилося все. Жителька Первомайського Тетяна каже, важко впізнати будинок після російських обстрілів, але до побаченого, говорить, була готова. Я бачила фотографії, мені скидали. Так що я була готова до цього, що тут все розвалене, розбите. Стіна вибита за батареєю, так одні на кімнаті, в другій. От. Криша порвалася, криша протекла. Коли виїжджали, будинок ще не був пошкоджений, каже жінка. Згадує час активних бойових дій в населеному пункті. Прийшли до нас і брат з жінкою, вже як почали стрільбище, в підвалі ми ховалися. Чуємо обстріли, ми спустилися, стало тихо, ми піднялися наверх. Тетяна розповідає, виїхали з чоловіком до родичів на Хмельниччину наприкінці березня 2022-го. Ми ж думали, що це ненадовго. Ми думали, що прекратиться це все, що це ненадовго буде. Ну, бачите, так вийшло. Ми ще виїжджали, нічого не брали, бо думали, що ми через місяць вернемося назад. Ніколи не думала, що буде війна. Я ніколи не думала і не вірила до останнього. До останнього, поки не почало ту ночі громихати. Після від'їзду вживу побачила свій будинок майже через рік. Ми приїхали 8 березня, 3 дня побули, ну було тоді ще холодно, нічого. А це зараз приїхали, все позаростало, це поки на городі, а тут, бачите, все так, як лежало, так і лежить. Ми живемо у дочки квартира, в неї трошки, теж така сама обстановка, без вікон, без дверей, але ж хоч сухо і ну, трошки тепліше. За власні гроші накрили брезентом дах, зашили ОСБ-плитами розбиті вікна. Відновлювати оселю допомагали знайомі. Не все зразу, звісно, таке, може якесь вікно поставимо, два вікна може. От. А далі, може хоч не цю комнатку і кухню, може ми в цьому році, я думаю, так відремонтуємо, може. От я все не знаю коли. Ну, що кришу треба, саме головне кришу треба зробити, а кришу треба гроші кучу. Жінка каже, радіє, що знову в рідному Первомайському. Сподівається, що зможе жити в оселі, як це було до повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.